знаєте, куди? Тут надзвичайно боляче. Надзвичайно боляче, що коли в той момент, як президент щось бере під свій особистий контроль, ми вже, на жаль, знаємо, що буде якась халепа. Після відвідин Охматдиту, виявляється, зарплати зменшилися. Якщо ми говоримо про ситуації навіть у ті, які корупційні складалися в Верховній Раді, нічого не розслідується. Тут були згадані скрутки на митниці. Я згадаю газову поправку, в результаті чого постачається електроенергія з Московської Федерації. Я згадаю тютюнову поправку, від якої держбюджет недоотримав величезну купу грошей. І таких моментів є багато. Те саме зараз ми маємо з коронавірусним фондом. Тому що не закуплено апаратів ШВЛ, які мали бути закуплені на кошти з цього фонду. Зато чомусь кошти всі красиво передані на дороги. В той час, коли ми маємо ось цю ситуацію в Охматдиті, в багатьох інших лікарнях. Ми маємо купу лікарень, які є в жахливому стані. І за ці кошти, вже акумульовані саме на лікування, на лікувальні процеси, можна було б удосконалити процеси або їх заново перезапустити в якісній сфері. Але тут ми йдемо, знову ж таки, в сферу піару. Тому що на дорогах, особливо в дорогах, на яких були гарно вами ще розроблена вся проектно-кошторисна документація, зараз дуже вигідно піаритися, тому що так само вибори. Добудовуючи або покриваючи асфальтом так, що на весну трава сходить. Ну, але це вже деталі. Я скажу інакше, що дуже боляче, коли люди вірять в гасла популізму. У нас є оця от величезна проблема, що люди залюбки собі створюють шалених кумирів. І чим більші дурниці або пустопорожні обіцянки несе хтось там із політиків, тим більше чомусь люди ладні в це вірити. І ось сьогодні дуже важливе питання – де справи? $4000, окей, не $4000 на зарплати, хай не це. Але є купа інших обіцянок, які навіть на йоту не були зроблені. Не було спроби навіть цьому всьому розібратися. І тому дуже би хотілося, щоб знову-знову, наближаючись до виборів, люди цінили і робили свої якісь рішення, приймали рішення тільки по конкретних діях. Тому що насправді це боляче. Зараз всю українську державу гепнули головою в асфальт. І розказують, що це все добре. Так само, як дефолт – це добре, друк грошей, виявляється, добре, зростання курсу долара – це виявляється зараз добре, як розказують представники команди Зеленського. Це насправді є погано. І наголошу, у всіх проблемах, які є зараз в державі, винен не Порошенко. Не спихайте на Порошенка свої проблеми. Тому що вигідно сказати, от хтось винен, а ми чисті, білі і пухнасті. Навчіться брати відповідальність за свої дії. І якщо є частка гідності, якщо є частка дійсного патріотизму, то, можливо, нарешті варто робити те, що є вигідно для держави, а не що прикриває команду Зеленського. Я вірю в багатьох людей, які сьогодні є. І саме тому, підсумовую, я дуже не хочу казати, що хтось винен, що за це голосував, хтось винен, що за те ми маємо таку от халепу. Я дуже хочу, щоб всі люди, кому не байдуже, сьогодні ставали плече до плеча і бралися до роботи.